Депутати прийняли закон, згідно якого скасовують штраф за неофіційно оформлених працівників. Якщо тобі цікаво дізнатися деталі цього закону, обов'язково додивись це відео до кінця та постав йому лайк. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, як ти вже знаєш, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору правильно будувати їхній бізнес. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйся на канал. Контакти для запиту для оплатних юридичних консультацій та послуг є тут на відео. Станом на зараз в Україні досить високі штрафи за неофіційно оформлених працівників, які становлять понад 100 тисяч гривень. Для невеликого підприємства, тобто для малого бізнесу, штраф у розмірі 100 тисяч гривень – це може бути дохід за декілька місяців. Відповідно, якщо на підприємство накладуть такий штраф, то воно фактично збанкрутує. Звичайно, в такому випадку, коли є великий штраф за неофіційно оформленого працівника, краще буде оформити цього працівника, щоб, власне, уникнути ризику великого штрафу. На щастя, я вже зняв відео про порядок офіційного оформлення працівників на роботу. Посилання на це відео залишу в підкасті до цього відео. Всі оці штрафи за неофіційно оформлених працівників, за відсутність якихось документів по трудовому законодавству, передбачені Кодексом законів про працю. В іншому своєму відео я вже детально проаналізував кожен штраф, розповів про їх розміри. Якщо тобі цікаво дізнатися, власне, які станом на зараз є штрафи за порушення трудового законодавства щодо будь-яких порушень, переглянь моє інше відео, посилання знову ж таки залишу у підкасті до цього відео. 12 грудня прийняли закон, згідно якого скасовують штраф за неофіційно оформленого працівника. Номер закону 1233, посилання на офіційний текст закону, як завжди, буде в описі до цього відео. Штраф за неофіційно оформленого працівника зменшили зі 100 тисяч до близько 18 тисяч. Відповідно, раніше був штраф в розмірі 30 мінімальних заробітних плат, тепер за неофіційно оформленого працівника будуть штрафувати в розмірі 4 мінімальних заробітних плат. Проте це ще не всі бонуси. Зокрема, якщо інспектор вперше виявив, що в тебе на підприємстві неофіційно оформлений працівник, по закону він буде зобов'язаний накласти попередження. Лише якщо протягом 365 днів він виявить, що в тебе і в подальшому працівники є неофіційно оформлені, тільки після цього він зможе накладати штраф. В законі чітко не прописано ситуації, коли, власне, в тебе на підприємстві був якийсь працівник, на нього наклали попередження, і, наприклад, протягом року часу прийшов інспектор і, власне, є інший неофіційно оформлений працівник. Хоча попередньо неофіційно оформленого працівника вже нема. В такому випадку не детально врегульовано в законі, власне, чи буде знову вважатись це попередження як нове, чи вже можна буде накладати штраф на підприємство, хоча це вже інший неоформлений працівник. Хоча з точки зору інспекторів вважаю, що буде практика йти таким чином, що вони будуть накладати в таких випадках штраф все рівно, а підприємці будуть намагатися це оскаржити в суді. Знову ж таки, в законі 1233 зменшили не лише штраф за неофіційно оформленого працівника, зменшили також і інші штрафи. Раніше за виплату зарплати меншої, аніж мінімальної, був штраф у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Станом на зараз штраф зменшили до 2 мінімальних заробітних плат. Крім того, на що варто звернути особливу увагу ще більше, ніж на те, що скасували штрафи за, власне, неофіційно оформлених працівників, так це на те, що тепер за відсутність якогось з кадрових документів не будуть штрафувати. Що це означає? Наприклад, підприємство зобов'язане вести табель обліку робочого часу, або, наприклад, облікову карту працівника, і якогось з цих документів немає. Відповідно, раніше за це зразу накладався штраф у розмірі мінімальної заробітної плати. Станом на зараз інспектор по закону буде зобов'язаний пред'явити попередження, і лише якщо протягом року підприємство повторило це порушення, то тоді вже накладається штраф. Фактично, згідно новоприйнятого закону, ФОПи чи товариства з обмеженою відповідальністю будуть мати право на помилку. Наприклад, неофіційно оформили працівника, окей, не проблема, виправіть це, і якщо не виправити, то тоді аж штраф. Так само і з будь-яким документом. Не вистачає якогось документу, окей, виправіть це, якщо не виправите, то тоді вже штраф. Звертаю також додаткову увагу, що цей закон прийнято Верховною Радою, проте його ще має підписати президент, і після цього його мають опублікувати. Вже після цього він набуде законної сили. Приблизно це буде з нового року. Якщо тобі потрібні юридичні послуги чи юридичні консультації, контакти для запиту є тут на відео. Також, якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши їх в коментарі, я обов'язково відповім. Став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там дуже багато цікавих відео для підприємців.